Ну, а більше про оперативний стан справ по всій лінії фронту та ситуацію з кадровими резервами і в нашому війську росіян розпитаю Івана Тимошка, голову Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Він сьогодні гість у нашій студії. Пане Іване, вітаю вас. Вітаю, слава Україні, радий бачити. Нарешті, так. Живу і живі. Так, живу і живі, це важливо, так. То ми з вами все якось через ефір розмовляємо. Пане Іване, хотілося б, звісно, поговорити спочатку про Харківщину, так? І от голова адміністрації Харківщини Іван Сінігубов, так? Він, Олег, перепрошую, Сінігубов. Він сказав, що якби сильно на ситуацію на Харківщині Курська операція поки що не впливає, не помітно. Якби бої тривають так само на Куп'янському, на Харківському напрямок. А це говорить, на вашу думку, про якусь, ну, наприклад, особливість оцього Куп'янського напрямку для росіян? Знову ж, якщо брати вже, скажімо, історично за оці час, коли відбувається широкомасштабне вторгнення, ми спостерігали, що Лиману-Куп'янський напрямок для росіян був один з пріоритетних. Пригадуємо, як вони там накопичували 100-150 тисяч військ. Про це свій час відповідальне командування за напрямками озвучувало. Ми пригадуємо, як ставилася ставка російським військам на Лиману-Куп'янському напрямку зайти в сторону Харкова, який був розрахунок, що вони відтягнуть наші війська від Часового Яру. Ми це все прекрасно пам'ятаємо. Пригадуємо, як Лиману-Куп'янський напрямок для них був одним з пріоритетних, коли вони хотіли зайти в сторону Оскільського водосховища, коли ще тоді була команда Путіна, щоб завоювати ті території, які вони втратили під час відступу, коли була Харківська наступальна операція українських військ. Звичайно, що потім вони намагалися відкрити новий фронт в районі Липців-Вовчанська для того, щоб з півночі відрізати наші резерви війська, вийти в сторону Харкова і паралельно з'єднатися з їхніми силами на Лиману-Куп'янському напрямку. Знову пригадуємо цю історію, коли все-таки це не спрацювало, коли, ну і тепер, коли з'явилася вже Курщина, коли події на Курщині, ми знаємо також, що перші резерви або перші сили, які вони намагалися зняти з лінії фронту і перекинути на підсилення своїх військ, які відступали, це я так досить культурно сказав, які відступали на, оптимістично, вірніше, на Курщині, це були якраз військові підрозділи, які вони знімали з сторони Вовчанська і з Лиману-Куп'янського напрямку для того, щоб підсилити свої війська. Звичайно, що з іншої сторони це не означає, що кількість обстрілів зменшиться у них. Це, на жаль, така правда, бо є ще один наказ Путіна про те, щоб створювати санітарну в лапках зону в районі Харкова. Ми знаємо, що питання також, все-таки в них є сподівання, що вони таким чином зараз зможуть підсилити військовий контингент їхній районі Часового Яру. Ну, але якими викликами вони опинилися зараз, ну, вже ж будемо бачити з часом. Я думаю, що найближчих 2-3 тижні покаже результат. Ну, знову ж, що голова Харківської адміністрації говорить про загальну ситуацію в області. Я знаю, що попри все, всі служби, бо наші побратими, і ми, я мали навіть честь спілкуватися з мером Харкова, там вони готові до будь-яких викликів, принаймні в тих силах і засобах, що в них є. Бо багато там хлопців, які були учасниками бойових дій, зараз насправді є працівниками, власне, у мерії Харкова. І це можемо говорити, що вони реально орієнтуються в ситуації. Як будуть відбуватися події у військовому плані, це вже, знову ж, буде залежати не тільки Курщина, це буде залежати не тільки Часів Яр, це буде залежати від того, які завдання Путін переставить перед російськими військами. Чи, скажімо, йти в зустрічний бій, на зустріч нашим військам на Курщині, чи він дасть команду там на глибину боронитися тими силами, що зараз задіяні, а, скажімо, в глибині там 20 кілометрів від поля бою вибудовувати оборонні фортифікаційні споруди. Оце ми будемо зараз і спостерігати. На тепер, поки що, ті ситуації, які ми бачимо на Турецькому і Покровському напрямку, вони дійсно найтяжчі на лінії фронту?
Так, на жаль, так. І насправді, з однієї сторони, ми констатуємо складні ситуації, але насправді дуже добре, що ми про це й згадуємо, що попри серйозні успіхи на Курщині, ми все одно не відвертаємо погляду, уваги від Покровського і Часів-Ярівського напрямку, оскільки це напрямки, які не є просто там питання зайняти ці населені пункти, це є одна з цілей Путіна зайняти Донецьку область для того, щоб репрезентувати свій вихід на якісь переговори і для того, щоб окреслити якісь успіхи в плані оцього СВО, як вони казали, що народ Донбаса повністю треба захопити. Ну, вони казали звільнити, але це суті не міняє. Мета одна. І оскільки їм зараз не вдалося до кінця втілити навіть цю базову ціль, і плюс вони втрачають серйозну територію на Курщині, це не дає Путіну виходити з позиції сили на будь-які переговорчі процеси, не тільки з Україною, а й світовими лідерами в плані там якихось гарантій для них, чи в плані там зняття санкцій, чи в плані навіть підтримки від його партнерів. Одне, коли Росія, він демонстрував, що Росія повністю контролює ситуацію, і зовсім інше, коли їм приходиться відбивати. Так що, насправді, попри складність ситуації на Покровському і Часів-Ярівському напрямку, ми можемо говорити, що наші війська все одно в тактичних боях насправді виконують позитивну стратегічну ціль наших збройних сил. Це апріорі, це ніхто не заперечить у цьому плані. Так, і все-таки є сподівання, що, власне, наступ на Курщині дасть можливість нам, або, верніше, не дасть росіянам в потенційному майбутньому, там, через 3 тижні, наприклад, залучити ті резерви, які вони хотіли залучити восени, там, і не довівшись до їхнього стану підготовки, їх перекинуть на якісь інші напрямки, або принаймні це не буде оце, що ми завжди говоримо, безперервність, людський потік буде обірваний. Бо в них з'явилася велика лінія фронту, яку вони змушені перекривати. І за оцінками як військових експертів, так навіть військових, те, що чуємо, для того, щоб реально протиставити якісь сили нашим збройним силам на Курщині, їм прийдеться туди сконцентрувати за різними цифрами, ну візьмемо, напевно, середню. Різні, це є від 50 до 100 тисяч, ну візьмемо навіть 70 тисяч. Ми розуміємо, яка це величезна кількість військ. Пане Іване, але ж у нас теж з'явилася довга ділянка фронту, а сил у нас менше. Але є ще цікавіший момент. Якщо російська вся машина військова сформувала свою вже теперішню тактику, стратегію, навіть переобладнала техніку під наступ по фронту, по напрямках, які вони знають. Тобто війна позицій. І тут їхня армія, яка навіть свої танки обварила під черепахи для того, щоб важливо прийти, а не вести бойові дії, чи не, танки зараз не підтримують піхоту, вони її возять. І їм зараз прийдеться оцю стратегію ведення бою переробляти для того, щоб пристосувати на Курщині. Тоді, коли ми там диктуємо свої умови, там наша тактика, стратегія. Не тільки про несподіванку, це ще про нав'язування ініціативи, про активність. Однозначно. Це дуже серйозна річ, про яку десь чомусь порівняно мало говорять, але треба розуміти, що міняється ціла доктрина, взагалі міняється філософія, як це можна правильно назвати, ведення бойових дій. І це дуже і дуже важливо. Бо ми знаємо, що до цього часу дуже багато було тез, що війна застряла, що ми в глухому куті, що немає якихось пропозицій на зміну ведення бою, що всі от-от-от, Росія там щось це вже дотисне, навіть не придумуючи жодних якихось стратегічного рівня військових операцій. Виявилося, не треба їм придумувати, це зробили ми. Ну, зараз поговоримо про Курську область, Курщину. У Курській області є нове просування, поповнення обмінного фонду теж є. Про це на ставці у президента заявив головком Сирський. Також генерал доповів про завершення звільнення міста Суджа від російських вояків. За словами Зеленського, там створюють українську військову комендатуру. Обговорили на ставці у президента і повернення наших людей із російського полону. Найбільше про оперативну ситуацію на Курщині розпитаємо ексклюзивно у воєнкора «Інтера» Ігоря Левенка. Він з нами на прямому зв'язку.
Отже, Ігорю, вітаю тебе, колега. Ну і слово тобі, будь ласка. Вітаю, Олексію. Так, нещодавно ми повернулися з Курщини, побували на газорозподільчій станції. Це об'єкт інфраструктури «Газпрому», про який зараз багато говорять. Ця станція дуже постраждала від ударів російської ж авіації. Коли українські війська перейшли в контрнаступ у Курській області, цей об'єкт був неушкоджений. Та от фактично протягом тижня росіяни потужними авіабомбами знищили його майже ущент. Далі ми відвідали місто Суджу, ми поспілкувалися там із місцевими жителями. Їх чимало, до речі, лишилося в цьому райцентрі. І от що цікаво, люди розповідають, що представники тамтешньої влади покинули Суджу ще 2 серпня, за кілька днів до контрнаступу українських військ. Нині ж місто не контролюється ані російськими військовими, ані тим паче російською владою. Місцеві жителі ховаються по підвалах, але потроху вони стали виходити, коли дізналися, що українські військові їх не ображають, а навпаки розвозять гуманітарну допомогу. В місті немає жодного зв'язку, але сарафанне радіо, воно працює, і від оселі до оселі люди повідомляють один одного про те, що загрози від українських військових нема. Ось прошу послухати мою розмову з 72-річним дідусем Павлом. Вас здесь никто не обижает? Ни в коем разе, наоборот. Наоборот, это что? Да, с добротой относятся, ему помощь все есть. Мы не страдаем тут, ну как сказать. Еды могу показать, пойти сказать. А бомбы падают? Ну и что, мы сидим в подвале. Мы же в подвале сидим. А как вы к войне относитесь? Негативно. Почему? Зачем было идти в чужой дом, если честно? В своем надо было навести сначала порядок, вот здесь. А потом идти туда, кому-то мозги управлять. Негативно мы к своему руководству относимся, можете так и передать. Ну видите, война идет уже 3-й год и никак... 2,6 будет 24-го. Ну а здесь тут же радовались люди, когда она началась. Я таких что-то не встречал. Все сошлись на мнение. Когда началось 24-го, мы еще высказали. Нам это аукнется, мы пошли. Да, видите, как получилось. Вроде же жили неплохо, общались, ездили друг к другу. Родни, сколько? Где у вас родня? В Сумах, и в Одессе, и в Харькове, и двоюродные, и троюродные. И что они вам говорят, что рассказывают? Они правильно говорят, Сумах. Тут... Олексію, відчуття насправді дуже двоякі, бо от по дорозі до Суджі ми бачили, як російська авіація розбомбила село Писарівку. Поза як російський райцентр майже неушкоджений. До сьогоднішнього дня, протягом 10 років, от на війні мені довелося бачити, як у підвалах та селищах перебувають українці. Тепер же ця доля спіткала росіян. Дочекайтеся, в наступних випусків подробиць. В мене є ще багато цікавих деталей про нашу поїздку на Курщину. Я про все розповім. Ігорю, будемо чекати з нетерпінням. Я згоден з тобою з приводу твоєї останньої фрази, але єдина різниця в тому, що українські солдати не гвалтують, не вбивають і не грабують будинки, розумієте, в цьому сенсі. Зараз для населення цих територій ніякої прямої загрози нема, хіба від своїх, щоб там каб не скинули. Ігорю, дуже тобі дякую. Побачимося. Я нагадаю, що на прямому зв'язку з Курська був наш воєнкор Ігор Левонок. Дякую тобі. І повертаємося в студію. До нас Іван Тимочко. Сьогодні гість, і ми продовжуємо з ним обговорювати ситуацію. Пане Іване, отже, Володимир Зеленський обговорив з керівництвом необхідність створення військових комендатур у Курській області. А для чого таке потрібно? Знаєте, шляхи Господні невідомі, будь обережним у своїх мріях. Він мріє Путіна до уряду в Києві, його контрольованого, до комендатуру на Курщині. На Курщині. Ну, тобто це настільки діаметрально протилежні речі, які закладалися в основи і підвалини цієї війни, до ситуації, яка є зараз. І перш за все, комендатури – це
нормальний спосіб, коли заходять війська, коли звільняють територію, для того, щоб налагодити ефективну взаємодію з місцевим населенням, щоб поновити роботу об'єктів життєзабезпечення, подача світла, електроенергії, щоб запрацювала медицина, щоб навіть працював закон, були якісь законодавчі ініціативи, взаємодія в межах повноважень. Для цього і створюються комендатури. Для боротьби з мародерством, для боротьби з загрозами. А ми чули, що на Курщині, от щойно почалася всі ці події, навіть самі росіяни розказували, що якісь їхні банди, там хтось з кимось, чи то вони писали про банди, вони її писали, що мародерять. Вони її писали, що вони вже пережили страх того, що зайшла українська армія. Вони зараз дуже бояться, що їх буде бомбити російська армія. Абсолютно. Так що там такі нюанси. Щодо навіть на підтвердження наших слів про толерантне і правильне відношення до місцевого населення, яке все-таки є етнічно, хоча б територіально українським, бо все-таки це ті території, які в свій час крала Росія, є декілька ознак руйнувань і проблем, скажімо, території, яких не виявлено навіть на відео. Перше – це руйновані будинки. Вибиті вікна – це є вирви, це трупи. І найкраще про те, чи населення втікло, чи населення, скажімо, не виходить на поверхню, це коли гуляють бродячі собаки по вулицях. Бо, як правило, люди, коли тікають, або відчіпляють їх, або собаки від голоду самі обривають. Як ми бачили це відео, там жодних ні бродячих, ні... Це такі речі, які жодна російська пропаганда не обреше. Я розумію, що вони знають про бойових комарів і про якихось там голубів камікадзе. Можуть там, сказати, що і пси їх зрадили, але менше з тим. Тобто ми розуміємо, насправді, такі вторинні ознаки, які найкраще підтверджують, ніж будь-яка пропаганда про ефективність і про якісну взаємодію. Точно. Це, між іншим, те, що знов вдарило серйозно по доктрині Путіна. І не дає йому навіть зараз поголосити швидко, скажімо, масштабну мобілізацію для того, щоб зразу кинути людей на фронт. Це те, що вони не мають ґрунту, на який не би могли опиратися. Тобто, якщо би був спротив Збройним силам України, якщо би була масована партизанка, вони би могли сказати, вставай, страна огромна, провели мобілізацію, кинули без підготовки, без нічого. Цього вони не мають зробити, не мають підстав, бо така ситуація. І Путін не признається, звичайно, російському населенню, що армійський резерв і територіальну оборону, яку вони формували в цих областях, вони відправили гинути, власне, в район Покровська ТЕС і Часового Яру. Хоча ці мали якраз би завдання виконувати в таких випадках. Тому ще спостерігаємо, комендатура, вона вкрай необхідна. Це не є там страшна назва, як ми можемо собі уявити, комендатура, що це там ходять військові з автоматами і все забирають. Це не експропріація, це не терор, це навпаки мінімізування всіх ризиків для місцевого населення. І чим більше їх буде, тим буде насправді краще, тому що це буде координація. Бо в лихих часах найбільше, що страждає, це координація взаємодії, допомоги і підтримки. Це навіть комендатура буде контролювати роздачу гуманітарної допомоги і їхню адресну доставку. І зараз розуміємо, що і така ситуація, як і виплати місцевому населенню, вони все одно адресні, зокрема, там ті ж самі пенсії, допомоги. Воно все буде працювати. Оплати між підприємцями, взаємодія між робітниками і роботодавцями – це все, власне, координуватимуть і управлятимуть комендатури. Якщо говорити про намагання, чи то поки що непомітні, не дуже помітні намагання Москви відновити контроль над цими територіями Курщини, так? Про довжину фронту і так далі, на що може спиратися Кремль? На резервістів, на нову мобілізацію, на що? Чи достатньо в них сил? Мобілізація – це хіба в довгострокову перспективу, бо те, що я кажу, просто відмобілізувати людей на інших територіях Росії і кинути в бій, можна було би за умови, якщо б були гарячі бої на Курщині. Тоді це можна обґрунтувати, що ми кидаємо непідготовлених, щоб вирягти, щоб не дати можливості поширити біді. Коли цього немає, вони мусять підтягати регулярні війська, частини десь з тилів.
для того, щоб хоча б зробити фронт, лінію фронту. Російська армія ніколи не вміє воювати в мобільній війні. Тому я кажу, вони будуть їх поступово затягати марш, вони будуть робити лінію якусь фронтову для того, щоб спробувати зупинити, відкинути наші війська звідти. Ну, те, що я кажу, приблизно, якщо навіть для цього буде потрібно 50-100 тисяч російських регулярних військ, які змінять свою ведення, тактику, стратегію ведення бою, це означає шоста частина, верніше, не шоста, а та шоста частина від загальних військ, які є в Україні, мають піти воювати туди. Вони ж росіяни заявляють, що у них 600 тисяч окупано у нас. Десята частина. Ні, шоста все-таки. Шоста. Тобто це дуже велика кількість людей, а щоб туди перекинути регулярні війська, це не просто перекинути, треба зробити логістику, треба нав'язати зв'язок, потрібно дуже багато речей. Це паливо, техніка і так далі. Між іншим, війська, які були на Курщині, навіть оці, вони, це що навіть бідкаються тепер їхні воєнкори, що для того, щоб стримувати українські війська, виявилося, що там їхня армія на Курському напрямку забезпечена на 30-40% технікою. Тобто насити. Це величезна робота, високий мах. І це розуміють українці і росіяни, тому ми створюємо комендатури, вони будуть намагатися максимально затягати сили і резерви для того, щоб зробити зустрічному бою, зав'язати наші війська по лінії і тоді вже десь розуміючи більш-менш, яка буде ситуація, вибудовувати лінію оборони. Але знову ж, що ми чуємо і навіть те, що знають росіяни, вони не знають насправді кінцевої мети цієї військової операції. А якщо ти не знаєш кінцевої мети, то ти, ну, це десь на рівні Дон Кіхота. Можна атакувати вітряки, але... Ну, навіть можна написати, що ми когось перемогли, та? Ну, але я, наскільки я розумію, роль основного переможця навіть у Герасимова і в того Канашевича, чи як він там, теж і тих чортів не пам'ятаєш по назві, вкрав найбільшим переможцем тепер став Алітою Алодінов. Та? Чеченський, Кадирівський. До речі, так. До речі, ви ж бачили новини про те, що напередодні Росія перша вийшла з пропозицією переговорів. Чи пов'язано це, на вашу думку, саме з тим, що... Чому? Перш за все, керують цим напрямком зараз контртерористичною операцією а-ля ФСБ. ФСБ, так. Насправді, при фронтових зонах ФСБ має дуже величезну розгалужену мережу. В Курщині вони мали, власне, мережу, не просто мережу агентурну, а вони управляли резидентурою в тилу України, українських. Тобто там, насправді, було дуже багато фахівців. Фахівців, які були комунікаторами з розагентурою в Україні, це були фахівці, які знали ситуацію безпосередньо на місці, це фахівці, які взаємодіяли з російськими ДРГ або координували роботу проти українських ДРГ, які мали комунікацію з російським центром. Більшість з них потрапила в полон. Насправді. Це те, що вони намагаються не озвучити. Звичайно, це не в такій кількості, як регулярні війська там, росіян, про яких там говорять до 2000. Але от і ФСБшники вирішили в першу чергу витягнути своїх. Вони і так уже бідкаються, що списки їхніх героїв СВО, які були в центрах їхніх військових комісаріатах, потрапили до рук, в їхніх адміністраціях. І вони дуже-дуже намагаються швидко зараз, напевно, зреагувати, щоб рятувати ФСБшників. Все це решту їх мало цікавить, ці строковики і так далі. Хоча ними теж займатимось. Тому і там потрапили в полон кадирівці. А ми знаємо, що кандирівці – це завжди ті, хто хочуть виміняти першим. І от, власне, оця гримуча сув'язь і змусила російський уряд виходити самому з проханням на переговори. І інший момент. Втрачати контрактника для них на лінії фронту, якогось ув'язненого, чи, як вони кажуть, бійця бідної війни, їм байдуже. Строковики – це ламається суспільний договір між Путіном і росіянами, що говорилося, що строковики воювати не будуть. Вони пам'ятають все-таки, як їм на силу вдалося загрушити оці протести жінок по акції. Солдатських матерів чи щось таке? Ні, там було, що повернись додому, оця їхня жіноче якесь об'єднання. А тепер, от, власне, строковиками це солдатські матері. Оце якраз там, вони в них куплені, вони там на них теж ображаються, що це вже більш контрольовано владою.
Але якщо така кількість строковиків потрапила в полон, і якщо не справлятиметься оцей їхній союз солдатських матерів, які підконтрольні, це з'являться обов'язково їм альтернативи. Бо для будь-якої мами, ну, маю таку думку... Ну, знаєте, не завжди, судячи не, з того, що там Золкін публікує ці всі перемовини, ви знаєте, іноді культурний шок настає. І вони можуть все одно, він буде боятись цього бунту, цього недомовленості. Тому... Крім цього, вони завжди бавилися в цей наратив, що Родина своїх не бросає. Так, так, коли, то, Росія своїх коли не бросає, вони так. були на території України, коли в Україні. Коли ж територія Росії страждає, цей наратив не втілюється, ну, дуже складно. Взагалі, дуже багато російських наративів там обвалилося. І червоні лінії, і ядерний шантаж, і погроза ескалації, і погроза масованих ударів по території України. До речі, у нас там буквально там пара хвилин залишилося, але менше хвилини. А от що з червоними лініями? Що там Захід, як вважаєте? Захід завжди любить сильних. Що би там ніхто не говорив, Захід любить сильних. Ми зараз скидаємося на сильних? Ми зараз не просто сильні, ми зараз тримаємо на великій частині лінії фронту, тримаємо ініціативу. 1100 квадратних кілометрів – це те, що путінська армія рік до цього завойовувала. Якими втратами і жертвами. Пане Іване, я вам дуже дякую. Чудова розмова. Дякую за ваш час. Шкода лише, що коротка. Я би надав перевагу більш довгій, але ми з вами обговоримо, як це зробити в найближчому майбутньому. Я нагадаю, що гостем студії був Іван Тимошко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Я вам дуже дякую. Бажаю здоров'я.